Меценат та президент футбольного клубу «Прикарпаття» Олександр Шевченко сприяє розвиткові дитячого футболу. Матеріальну допомогу він надав прикарпатській дитячій школі Олімпійського резерву. У цьому закладі навчаються понад 500 дітей. Відтак, за його допомоги сюди придбали нові м'ячі, спортивну форму та інший інвертар. Спільне тренування гравців футбольного клубу «Прикарпаття» та вихованців закладу відбулося на стадіоні «Рух». От зараз діти грають, а там грає команда «Прикарпаття», то зрозуміло, що ці діти будуть тягнутися до того рівня, що сьогодні існує найкраща наша команда. Знаєте, хочу сказати, що футбол – це гра мільйонів, футбол – це гра багатих. І ніякі політичні гасла не зможуть розвивати футбол. Тому переконаний, що тепер нам не буде нічого заважати, ми поступово будемо, починаючи з дитинства, розвивати футбол і будемо плавно переходити на професійний спорт. Тренери школи Олімпійського резерву задоволені допомогою Олександра Шевченка, адже дитячий спортивний заклад потребує оновлення матеріально-технічної бази. Нам приємно, що сьогодні людина продовжує свою почату роботу, і будемо надіятися, що з його допомогою на слідуючий рік появиться і професійна команда, і оці діти будуть бачити свою перспективу і своє місце в майбутньому професійному футболі. Старший тренер футбольного клубу «Прикарпаття» Олександр Дирів переконаний, меценатська допомога Олександра Шевченка є стратегічною, адже вона спрямована на розвиток прикарпатського футболу. Тому що це всі наші місцеві хлопці. Ви розумієте, нам буквально, якщо так з мого досвіду, що я бачу, років два так з цією молодежю ми ще, звісно, доберемо попрацювати. Я думаю, у нас буде нормальна перспектива, що ми вернемося в другу чи першу лігу, але обов'язково це буде. Проведення спільних тренувань та матчів дітей із дорослими спортсменами Олександр Шевченко у майбутньому не виключає. Все для того, аби залучати до спорту якомога більше дітей. Загалом на розвиток прикарпатського футболу меценат надав понад 150 тисяч гривень.